торговельній мережі не встигають міняти цінники. Вартість хліба зростає вже двічі за останню декаду. Продавці розповідають, ціни повзуть до гори, покупці незадоволені. Сьогодні третій день, як подорожчав хліб. І значно подорожчав. На гривню 50 подорожчав білий житній хліб, батони. Жах людей, що так подорожчало все. Хоча кажуть, що це ще не приділ. Слідом за хлібом, забуханець якого, як пшеничний, так і житній, сьогодні треба викласти щонайменше 7,50, подорожчали і всі інші хлібобулочні вироби. Подорожчало і печиво, і булки, які були 3,10, вже 4 гривні, плюшка родзинками так само була, там 5,60, вже 6,87 гривень булка, бо діти ходять, йдуть в школу і не мають за що навіть купити тої булочки. Так само там і от так вафлі 4,60, які були ще колись 3,25, печення так само 6,50. Всі хлібобулочні вироби подорожали на сьогоднішній день. За словами спеціалістів агропромислового комплексу краю, ціни на стратегічний продукт зросли приблизно на 24%. Принаймні, такі показники зафіксували на Хмельницькому хлібокомбінаті, який насичує сьогодні 2/3 хлібного ринку області. Порівняно з іншими регіонами, кажуть фахівці, у нас зростання вартості хліба найменше. Приміром, на Тернопільщині головний продукт подорожчав на половину. І все-таки причини різкого стрибка цін спеціалісти називають цілком обґрунтованими. Підвищилась ціна з 1 березня на газ. Значить, зросла ціна борошна. Ми через систему аграрного фонду стараємося, значить, утримати, але і там знову ж таки ціна на борошно зросла. Зараз сьогодні є вже інформація, що на ринку зерна, значить, ціна дещо впала. Значить, сьогодні маємо інформацію з аграрного фонду, що ціна на зерно з аграрного фонду теж впала. Посадовці обіцяють контролювати рівень обмеження рентабельності хлібопекарського виробництва і торгові надбавки у магазинах. За попередніми прогнозами фахівців, надалі вартість хліба зростати не повинна. По тій ситуації на ринку, по борошну і по зерну, що не повинно, значить, піднятися ціна до якихось таких меж, які були задекларовані попередньо, що це буде 10 гривень буханець хліба. Значить, поки у нас таких, ну, будемо казати так, даних, якихось прогнозів на це у нас немає. Втім, ситуація залежатиме не лише від стану справ на ринку зерна і борошна, а й від тенденцій на ринку валюти, каже Володимир Кальніченко. Анна Михайловська, Юрій Чорний, Віктор Кривий для інформаційного випуску.